Вітаю, пане Василю. І перше, що хотілося б запитати, розкажіть, будь ласка, коротенько про себе, щоб познайомити наших телеглядачів із вами, оскільки галичани знають вас, а всі інші наші телеглядачі, мабуть, не знають вас як людину, як господарника. Дякую, пане Надію. Я народився на Галичині в місті Новому Роздолі в 61-му році, 24 серпня. В сім'ї робітників. Після закінчення школи працював на Роздольському заводі «Сигнал» вантажником, регулювальником радіоапаратури. Після закінчення Франківського інституту нафти і газу був скерований на підприємство по забезпеченню нафтопродуктів міста Ровеньке Луганської області, де, власне, на сьогоднішній день це окупована територія тимчасово. В 87-89 роках у мене служба в армії, після того повернувся на Галичину, де працював заступником директора підприємства по забезпеченню нафтопродуктами в місті Івано-Франківську. І далі моя доля, професійна моя робота зв'язана вся з нафтопродуктами, будівництвом нових автозаправочних комплексів, де працюю сьогодні. Сьогодні працюю на посаді керівника Івано-Франківського регіонального відділення ОКО нафтопродукту, куди відноситься Франківська, Чернівецька, частина Тернопільської, частина Хмельницької області. Я одружений. У мене дружина Кінді Галина Михайлівна, 1963 року народження. У нас є дорослий син Мар'ян, 83-го року народження, чудова невістка і прекрасна внучка. За час роботи в Галичі тричі обирався депутатом Галицької районної ради. Ну, я, до речі, сказав, що галичани вас знають, оскільки ви були депутатом тричі, але ви, я думаю, що знають і тисменичани, і тлумачани, тому по тій причині, що ви якийсь час працювали і там, наскільки я пам'ятаю. Я працював, коли працював заступником директора Івано-Франківського підприємства по забезпеченню нафтопродуктами. В зону нашої діяльності входило місто Івано-Франківськ, Тлумацький і Тисменницький район, де забезпечували нафтопродукти народного господарства, а також людей цих регіонів. То очевидно, що всі керівники і сільськогосподарських організацій, вони вас, напевно, дуже добре знають. Пане Василю, ви в своїй біографії сказали, що у вас є один син. І я не можу не запитати цього питання. Я знаю, що, можливо, це якась є така сімейна таємниця, але знаю, що у вас є двоє дітей. Чи можете ви це розповісти нашим телеглядачам? Тому що в будь-якому випадку люди щось десь чули, щось десь знають, але від перших уст це, мабуть, буде важливіше. Це правда, я виховую двоє дітей. Ну, якщо чесно кажучи, на сьогоднішній день, коли мене запитують, скільки у мене дітей, то я кажу четверо. Двоє синів, невістка і онука. А фактично у мене є двоє дітей, яких я виховую. Чому я сказав один син? Тому що, ну, відповідно до документів. Фактично, так сталося в житті, і це добре сталося, що ми з дружиною і моїм сином, коли повернулися на Галичину, ми взяли до себе з Львівської області мою рідну сестричку Оксану, яка переїхала і жила до нас, починаючи з гуртожитку, де ми жили 4 роки у гуртожитку студентському. І коли лягали спати, то спиталися, чи всі відвідали необхідні місця, бо ставили до складушку і вже вийти з тої кімнати практично було неможливо. Пізніше Оксанка вийшла заміж, далі вони жили з чоловіком. Тож у нас народився син Віталій в 95-му році, і вони жили в нас. Потім так сталося, що вони розлучилися, і коли сину був один рік, вже святкування день народження відбувалося без батька. А оскільки я Віталій хресний тато, я його тримав до хресту, десь коли дитині було півтора рочку, там рік і 7 місяців, він ходив, живемо ми в одній квартирі. Він чув, що мій син Мар'ян тату, він підійшов до мене і сказав: «Вуйко, чи можна я вас буду кликати тату?» Ну, звичайно, ви знаєте, мені і зараз важко про це говорити, це комок став під горло, сльози поточилися, сказав: «Звичайно, синку, можна». І з того часу він мене назвав тату, і я вважаю, що в мене є двоє синів. Я дуже тішуся, що мій молодший син Віталік ріс з батьківською опікою. І як і у Мар'яна, так і у Віталіка, в школі я був завжди на батьківських зборах і в батьківському комітеті. Тому реально
кажуть, по душі положити руку на серце, я не можу насмілитися сказати, що в мене є одна дитина. Всюди я знаю, і всі знають, що в мене є двоє дітей. Але оскільки тут питання офіційне, мушу сказати, тому що в мене є Кіндій Мар'ян Васильович, а Кіндій Віталій Володимирович. Відповідно, виникає питання, чому різне по батьку. От таке десь. Можу розказати, що буквально хвилинку такої цікавої розмови, історії, коли ми поїхали на море, то одна жіночка до нас підійшла, до моєї дружини, і сказала, я через вас не можу спати вже три ночі. Ну, ми не знали, що таке робиться, що ж таке відбувається. А виявляється, вона дивилася і каже, йде оця жіночка, йдете ви, і йде цей хлопчик старший, кличе вас маму, а його тату. А йде оця світла жіночка, йде хлопчик молодший, кличе її маму і його ж тату. Каже, він що, з двома жінками на море приїхав? Ну, десь отака була історія. Так, такі різні історії є життєві. Пане Василю, але давайте повернемося все ж таки до вашої основної думки зараз, яка стоїть перед вами. Ви вирішили йти в народні депутати. Так. Що спонукало вас як людину, як на мене, відверто кажучи, таку, яка подолала довгий шлях свого життя і відповідно чогось досягла, спонукало до того, щоб іти в народні депутати? Так, я вам скажу, що в житті зроблено багато. За своє життя мені прийшлося, крім того, що ми займалися експлуатацією і забезпеченням народного господарства, і людей, в тому числі нафтопродуктами, я разом з своїми командами, під моїм керівництвом, побудовано більше, ніж 35 автозаправочних комплексів, сучасних, європейських, ну всі ви бачите. Так, ну, всі люди, які живуть на Прикарпатті, вони знають, що таке заправка. І, чесно кажучи, я господарник, я людина діла, завжди привик відповідати за свої слова, за своє рішення. І десь, напевно, неодноразово зверталися люди і ті самі галичани, що порад іти в політику. Я прийняв рішення чому? Тому що один мудрий чоловік сказав, що як не займешся політикою, політика займеться тобою. Я десь не зовсім з цим погоджувався, але я зараз побачив, що як би не займатися народним господарством, як його не витягуй, один якийсь неправильно прийнятий закон рушить все повністю. Ми знаємо, що відбулося з нашими колгоспами, далі з товариством з обмеженою відповідальністю. І я, відповідно до цього, маю саме пряме відношення. І коли керівник того чи іншого товариства стає, один старається це витягнути і робить щось для того, щоб то і бере кредити, і відновлює комбайни. І іде на компроміси, домовляється. Домовляється, сіє, хоча ті кредити потім його держава заганяє в ту саму кабалу через неправильно прийняті закони. А другий просто прийшов, його призначив, він подивився, порізав, здав металолом і каже, вибачте, не вийшло. І за це не передбачається ніякої відповідальності. Я вважаю, що має бути відповідальність, але має бути так прийняті закони, що якщо людина стала тим управляти, вона повинна довести до кінця або уступати місце другим. Дякую. Пане Василю, я знаю, що саме нова політична сила «Самопоміч» на з'їзді висунула вас на 84-й мажоритарний округ. В чому є близькість вас як особистості, як громадянина України і цієї політичної сили? Тобто, що вам сподобалось, мабуть, в їхніх програмних засадах? Пане Андрію, я вам скажу, що в принципі, якщо взяти політичну силу «Самопоміч», вона для мене, я дуже багато аналізував, вона для мене дуже близька. Бо я би сказав, що це ті самі господарники, що і я, тільки це на сьогоднішній день це об'єднання «Самопоміч». Ті принципи, які вони сповідують, це порядність, професіоналізм, патріотизм, я бачу в собі. І я особливо професіоналізм. В кінці кінців до влади повинні прийти люди, професіонали, які будуть знати, що вони роблять, і відповідати не тільки за кожен закон, а відповідати за кожне слово, за кожну букву, прийняту в цьому законі. Тобто ті люди, які в своєму житті щось же реально зробили, не просто популісти, а відверто зробили, тобто маючи якісь там відповідні штати людей, спілкування з людьми, в такому контексті, так? Так, я вам скажу, що це люди, от бачите, в нас дуже легко говорити, кажуть навіть в сьогоднішній час при цій владі, значить, немає грошей, немає коштів. Подивіться, будь ласка, на Андрія Садового. Він мер Львова, що він зробив, він кошти знайшов. Я далекий від того, що при цій старій владі, особливо при владі Януковича, кошти виділялися саме на Львів. Ви подивіться в нашій області, що робиться в Оборотині,
там відремонтовані школи, там відремонтований дитячий садочок, там відремонтовані клуби, там підприємець, який у мене начальник штабу, значить, збудував приміщення і третій поверх віддав безкоштовно діткам для проведення всяких спортивних змагань, музики і так далі. Ви подивіться, що зроблено, навіть взяти наше, ну, мені ближче то, що я зараз працюю, ми за останніх тільки 2 роки побудували практично 14 автозаправочних комплексів в Івано-Франківську, це порядка 300-350 мільйонів гривень інвестицій. Ми шукаємо інвестиції, а це готові інвестиції. Це і перше. Це українські інвестиції? Це українські інвестиції. Акціонером нашої компанії є ще Європейський банк реконструкції та розвитку. Відповідно, це і європейські стандарти, які націлюють нашу компанію на все нове, на все прогресивне. От те, що я сказав, тих 14 автозаправочних станцій, це практично 350 мільйонів вкладено. Але це не просто 350 мільйонів, і це не просто 25-30 робочих місць на кожній автозаправочній станції. Будівництво цих автозаправок відбувалося нашими людьми. Це ще 100-150 робочих місць. Зараз завіз нафтопродуктів, завіз товарів з магазинів і з гуртових баз проходить теж, і це теж додаткові робочі місця. Пане Василю, але в мене такого роду запитання до вас. Людина, яка вирішила йти в Верховну Раду, вона розуміє, який вона тягар, яку вона ношу буде тягнути. Скажіть мені, будь ласка, чи є усвідомлення того, що це зовсім інша робота, що все-таки господарство – це є одна робота, а там законотворча робота. І чи є у вас вже якісь такі плани напрацювання, що би ви хотіли змінити? Що би вам хотілося кардинально змінити у всіх сферах, оскільки саме Верховна Рада якраз і дає можливість змінити? Я вам скажу, з одної сторони, це ніби інша робота, це ніби Верховна Рада. Я би не ділив політику за від господарства, оскільки я сказав, що воно одно починає заважати іншому. Я вважаю, що в кінці кінців вже повинен бути порядок. І порядок від законодавчого рівня до виконавчого, і до наших вулиць, і до наших доріг, і до всієї народного господарства. Тому, перш за все, це є дуже, дуже важка ноша, звичайно, але я готовий. Я вже і відповідальність насамперед. І, так. В першу чергу відповідальність. Саме тому, що я ніколи в житті не тікав від відповідальності і наоборот, навпаки, натягував на себе, брав відповідальність, я готовий йти у владу, яку, звичайно, на сьогоднішній день треба спочатку добре почистити і тоді приймати нові закони, які будуть потрібні людям, і тоді буде працювати і економіка, і тоді будуть і інвестиції, і тоді будуть і робочі місця, і в тому ж селі, і в тому ж в будь-якому містечку будуть додаткові інвестиції, додаткові робочі місця. Ну, до речі, суспільство зробило вже декілька кроків для того, щоб очистити владу, тобто цей закон про люстрацію. Чи можете ви щось сказати, чи добре це річ, чи, можливо, ще потрібно щось доопрацьовувати у цьому законі? Ну, перш за все, кажу, завжди починаю з себе. Я не був чиновницьких посадах, я завжди був господарником, але, як прийнято казати, я готовий пройти люстрацію і сам. Так? А по-друге, я вам скажу, що за люстрацію я абсолютно тішуся, що такий закон прийнятий і, напевно, буде підписаний президентом, а може сьогодні вже підписаний, оскільки вчора я підписав голову Верховної Ради. Значить, я вважаю, що це треба проходити, особливо і причому в всіх сферах діяльності. На сьогоднішній день болюче питання армії. Я хочу сказати, що люстрацію треба проходити там, оскільки, ну, ми ж розуміємо, гинуть наші сини, наші хлопці гинуть на сході України. Тобто інертність самої цієї інституції військової. Військової, а накази досить часто дають, злочинні накази досить часто дають агенти Кремля, ставленики Кремля, і воно ще не вичищено до сьогоднішнього дня. Звичайно, це я взагалі вважаю, що кожен керівник на тій чи іншій посаді повинен так само відповідати за те, як він відноситься до людей. І якщо людина прийшла до нього з тим чи іншим питанням, і він його не вирішив, він повинен дати чітку відповідь. Якщо він це зробив свідомо, він повинен піти. Пане Василю, але враховуючи те, що законодавство залишилося таким, як було, наскільки, як ви думаєте, наскільки зараз зміниться обличчя Верховної Ради? Скажу вам по правді, на мою думку, це тільки початок. Дуже добре було б, я би дуже добре хотів, щоб обличчя змінилося на 100%. Тільки через те в партії Самопомочі я висунутий як мажоритарник. Але в Самопомочі по списку через мажоритарників немає ні одного бувшого депутата,
ні одного сьогоднішнього діючого депутата. Але, на жаль, я думаю, що обновлення влади іменно на цих виборах відбудеться 20-22%, і це, напевно, буде той поріг, через який ми не зуміємо переступити, хоча ще раз скажу, я би хотів, щоб це було на 100%. Але, напевно, треба працювати далі. Скажіть, будь ласка, яких людей висуває не тільки по мажоритарних округах партія «Самопоміч», тобто які особистості є, які дійсно, я так розумію, що теж господарники? Ну, господарником я би назвав 50-й номер списку партії «Самопоміч» Андрій Садовий, який, до речі, висунув себе, якого партія висунула аж 50-м номером. Це дуже добре і дуже показав. Тобто він дав можливість молодим людям йти в... Він дав можливість йти молодим людям, і він тим самим показав, що він висловлює довіру. Ті ж Ганусі Гопко, той же Семен Семенченко, який йде другим списком, той же Олексій Скрипник, який створив фірму «Елекс», і яка фактично вийшла вже навіть не на український, навіть не на міжнародний, а на світовий рівень. Є люди, є господарники, IP-технологіях, так. Так, які вміють щось зробити, які показали, що вони вже щось зробили. І це йдуть реальні люди. І це, до речі, те, що потрібно Україні розвивати IP-технології. Навіть американці говорять про те, що Україна має розвиватися в цьому. Ну, якраз в Україні і почерпають спеціалістів. І дуже, на превеликий жаль, що якраз з України виїжджали ці спеціалісти або їх перекуповували. Це неправильно. Люди не товари, кого мають купляти. Людина повинна працювати, знати, що вона заробляє, і в жодному разі за ніякі гроші не перекуповуватися. Але, на жаль, людина їде тільки через те, що вона не може забезпечити свою сім'ю, свій достаток, Чи готові ви зробити все для того, щоб ті люди повернулися сюди? Так. Я готовий і буду робити все для того, тому що кожному в душі болить за свою батьківщину. Пане Василю, я не можу запитати вас, тому що ви йдете по 84-му виборчому округу, а це саме Галицький, Тлумацький, Тисменицький райони. Що би хотілося вам змінити саме в цих районах, тому що мажоритарники, вони несуть відповідальність, тобто вони будуть висунуті від громад і з них будуть питати. Що би вам хотілося змінити саме в цих районах, які ви, я так розумію, досконало знаєте, які три скликання були і в Галицькому районі депутатом, і в Тисменці працювали. Так, я хочу вам сказати, що найперше, що я би хотів зробити, значить, і це треба робити дійсно на сьогоднішній день, це треба робити на законодавчому рівні, хоча на завтрашній день, коли буде децентралізація влади, це можна буде робити на місцях, я би що хотів зробити. Ми всі знаємо, як в Галичі, не дай Бог, коли така весна чи осінь, піднімається вода, паводки, і відповідно люди сидять, потерпають, не дай Бог, коли в хаті буде вода. І ви знаєте, я так собі аналізую, був великий паводок у 98-му році, був великий паводок у 2008-му році. І я думаю, от чому я кажу, що от влада, яку треба очистити, бо вона як той накип присосалася, не хоче відпуститися, як від того посуду. Розумієте, от взяти 98-й рік, вибори відбулися весною, а паводок був літом. І ніхто людям не дав жодної копійки. 2008 рік відбувалося вже трошки навпаки. Тоді почали вже десь вкладувати в голоса людей, я так вважаю. Але навіть якщо це не так, навіть якщо людям дають кошти, тоді виникає питання, для чого? Ті люди самі кажуть, нам не треба тих грошей, оскільки вони взяли, зробили ремонт, купили меблі і чекають наступного паводка, так? А вони кажуть, не треба нам давати ті гроші, зробіть ті захисні споруди, зробіть ту дамбу, щоб нас більше ніколи не топило. І, на превеликий жаль, оцей паводок, оцей потоп, як я кажу, він йде по Галицькому, по Тисменицькому і по Тлумацькому районі, в гирлі річки Дністра, і таке відбувається. І тобто вирішення цього питання на сьогоднішній день, по великому рахунку, немає. Скажіть мені, будь ласка, можливо, є ще якісь такі ідеї, які варто було би змінити саме в органах місцевого самоврядування? Децентралізація – це добре. І взагалі, як ви відноситеся до питання децентралізації, тої, яка вже сьогодні у всіх на слуху? Ну, вона поки що на слуху, але реальних дій поки що немає. Я все-таки відношуся до централізації. Я вважаю, як господарник, як людина, який можу так собі дозволити сказати, хоча ніколи не люблю хвалитися, значить, можу собі дозволити, який за плечима має досвід тисячолітньої праці, значить, що децентралізація на сьогоднішній день не відбувається. Що таке децентралізація? Це має бути всі податки, які є, які люди тут заробили, повинні бути вкладені в економіку тут і за рішенням місцевих громад. Тільки, звичайно, окрім, звичайно, того, що там є на
Якась частина має йти має децентралізовано, це в тому числі на забезпечення армії, в тому числі на управління і так далі. А все остальне залишається тут. Тоді не буде виникати питання, що нам Київ не дає гроші, ми нічого не можемо зробити. Тобто ми будемо відповідати за свої дії тут, саме на місцях. Пане Василю, тоді в мене питання, яке практично не можна оминути, і в кожного воно теж на устах, всі ті події, які мають місце в нашій державі, зокрема на Сході. Як ви розцінюєте останні рішення, які були прийняті і керівництвом держави, тобто ваше бачення, можливо, є якісь свої судження, як з цього важкого стану Україні можна вийти і знову ж таки розпочати будівництво і процвітання саме цієї країни? Ну, я скажу одно, що Україна повинна бути єдиною. Я противник всяких окремих статусів, чи то військовий період, чи то не військовий. Україна повинна бути єдиною цілісною державою і свій напрямок брати на євроінтеграцію. Ми про це говоримо вже з 91-го року. І війна, я вам скажу, так як на мене, вона відбувається на сьогоднішній день на Сході. Це реальна війна. А якщо подивитися трошки в народне господарство, то війна, напевно, у нас почалася в 91-му році з бізнесом малим, особливо середнім, і в тому числі і з великим бізнесом. А якщо глубше копнути і подивитися, як пропаганда працювала, то, можливо, ця війна почалася проти України ще в 17-му році минулого століття. Чи є якісь судження, і, зокрема, в політичної сили «Самопоміч», тобто який варіант виходу з цієї ситуації? Зараз дуже, до речі, багато говорять про те, що ми повинні десь допомагати, якщо, дасть Бог, зупиниться війна на Сході, допомагати Донбасу, чи допомагати, чи не допомагати, відбудовувати, не відбудовувати. Ваша думка з цього приводу? Моя думка така, що, звичайно, це є територія України, і ми будемо це відбудовувати. Але ми відбудовувати можемо це тільки тоді, коли останній чобіт російського окупанта покине нашу країну. Пане Василю, в мене ще питання є, бо ми десь зачепили, паводків. А що би хотілося вам змінити, зокрема, в Тисменницькому і Тлумацькому районі, окрім того, що є проблема чисто такого природнього характеру? Я вам скажу, проблем дуже є багато, особливо екологічних проблем. Так? Навіть взяти стосується не тільки Тисменницького, Тлумацького чи Галицького району. У нас дуже багато, наприклад, проблем в сільському господарстві, які я вже піднімав. Ми засіюємо, останнім часом почали засіювати тоді пакту сонячних. Ми знаємо, після того перше питання – дуже важко відновити землю, а друге питання – дуже багато хімізації, якої нам завозять, і ми це всім дихаємо. Що можна зробити, що потрібно було би зробити, наприклад, в Тлумацькому районі? Там є відновлення, які колись вже застаріли і не використовуються, систем водопостачання. Така, до речі, проблема є і забезпечення водою міста Бурштина. Це потрібно водогін з річки Лімниця до міста Бурштин і на шляху забезпечення всіх прилеглих сіл водою. Це є проблема тих відходів, які постійно накопичуються, і ми не знаємо, до якої екологічної катастрофи це може привести. Це би, хоча є вже в цивілізовані країни, забирають, викуповують ті відходи і віддають на переробку. Але це залучення інвестицій. Звичайно, інвестиції, це, як я вже сказав, додаткові робочі місця, є багато це. Я вже хочу коротко зупинитися, не буду це зараз наголошувати на тому, що така сама війна в нас відбувалася не тільки, як я сказав, з народним господарством, така сама війна в нас відбувалася і в медицині, і в освіті, де вчитель. Колись ми називали слово «вчитель» з великої букви. Я коли був учнем, то для мене мій вчитель перший, це було щось таке високе, недосягаємо, що я думав, що такої висоти мені буде дуже важко в житті. Це була еліта. Вона повинна залишитися. А ми зараз це відновити, цю еліту, тому що вчитель не чує себе вчителем. І коли вчитель до обіду за шкільною партою вчить дітей, а після обіду на базарі, вибачте, ті діти не будуть до нього мати якоїсь поваги. Але йому треба годувати своїх дітей. Пане Василю, на завершення нашої розмови мені би хотілося до вас звернутися з таким запитанням. Ви як людина по великому рахунку бізнесу, оскільки ви на керівних посадах, і це не державна служба, а на керівних посадах підприємства, що заважає нам і що би вам хотілося змінити саме в структурі взаємодії влади, підприємництва в такому сенсі? Тому що саме такі питання можна вирішити у Верховній Раді.
Я вам скажу, що от для прикладу, от я там зачепив питання, що треба міняти, питання бізнесу. Бізнес не чує. Власне, так само, як і влада не чує людей. Просто не чує. Знаєте, колись управління було трошки інакше. Вибрали собі на Майдані людину, і в нього щось запитували, і він за це готовий був відповідати. На жаль, в нас зараз відбувається спілкування в ефірі. Хтось може щось пояснити, але не чує тих людей, не чує їхні болючі проблеми. Скажу вам дуже просте питання. Щоб я не був голослівний, оскільки я зачепив питання дороги, зараз за це всі говорять, і взагалі дуже багато є таких нашумівших, однакових питань, які всі задають, але ніхто не каже це. Я готовий за кожне своє слово відповісти, і з Божою допомогою, як стану депутатом, готовий приїхати на свої округи і перед виборцями звітувати систематично, що, до речі, я тричі був депутатом Галицької районної ради, і до сьогоднішнього дня мене туди запрошують, я заїжджаю. І це, для прикладу, кажуть, що нема за що. Я завжди кажу, що гроші в державі є. Навіть якщо зараз вже КАМАЗами вони виведені долари тонами в сусідню державу, все рівно гроші в державі є. Наведу вам такий приклад. Для прикладу, ми продаємо нафтопродукти. Ви знаєте, що в одному літрі 95-го бензину станом на сьогоднішній день є 3 гривні і 10 копійок на дорожній збір? Тільки де вони є? Порахувати перше питання, де вони є, правильно ви кажете, пане Андрію, порахувати перше питання, скільки це гроші, які це мільйони мільйонів. Друге питання, щоб той нафтопродукт не заходив контрабандою, бо з нього не сплачується. І відповідно наші дороги мали б вже бути, якщо не золоті, то десь хоча б рівні на сьогоднішній день. Це перше питання. Друге питання, яке я би хотів підняти, як я стану депутатом Верховної Ради, з трибуни Верховної Ради. Є така хитринка, знаєте, питаються, чому піднімаються ціни. Ціни, звичайно, найпростіше кажуть, плаває ціна ринку. Нафтопродуктів на ринку. Ринкова ціна. Ринкова ціна, але вона міняється від долара. Добре, і це ще не саме страшне. Саме страшне, що в нас прийнято як? За тонну нафтопродукту заплати акцизу 200 євро. Скажіть, будь ласка, ми є громадяни України, в нас є національна валюта гривня. Чому наш уряд прив'язується до євро? Я вам відповім. По тій простій причині, що якщо воно буде встановлено 1000 чи 2000, воно буде стабільне і від цього чинника ціна рости не буде. А якщо воно прив'язано 200 євро, тоді євро з 11 гривнів піднялося до 17, автоматично піднявся акциз і всі мовчать, ніхто ціну не піднімає. А фактично ціну підняли. А фактично людина з кишені частої пенсії повинна витратити великі кошти. Я просто вважаю, що на сьогоднішній день, і взагалі, напевно, починаючи з 91-го року, основна проблема влади, як то, що і це мене наштовхнуло, чому, вибачте, я десь почав емоційно трошки говорити, наштовхнуло то, що просто людей не чують. Пане Василю, на завершення, будь ласка, ви маєте можливість звернутися до виборців, маєте можливість, будь ласка, говоріть. Можливо, є якісь такі речі, які варто сказати саме сьогодні? Я хочу сказати сьогодні, що я йду у Верховну Раду з основним своїм меседжем – захистити людей і захистити Україну настільки, щоб у нас, настільки я зможу, а я думаю, що мені вистачить сил, досвіду для того, щоб захистити людей. А виборців я прошу тільки одного – щоби робили правильний вибір, хоча всі так кажуть. І я завжди кажу, оскільки я людина християнської моралі, я прошу одно, моліться до Господа Бога, щоб в Верховну Раду прийшли люди, в першу чергу українці, які зроблять щось для України і які Україну зроблять кращою, нашою вільною незалежною державою, яка стане, я би навіть не сказав, частиною, а основною частиною Європи. Дякую, пане Василю. Шановні телеглядачі, хочу нагадати, що це був новий погляд кандидата в народні депутати України по 84-му виборчому окрузі Василя Михайловича Кіндія. Дякую, і бажаю успіхів. Дякую, до побачення. Слава Україні! Героям слава!